Неспроста, напевно, сидячи поруч із Путіним на представленні нового уряду, Мішустін прикривав рукою свій дорогий швейцарський годинник, який активно обговорювали у телеграм-каналах. Насправді ж, рецепт того, як зробити менше таємниць, покритих мороком, цей рецепт вже давно винайдений. Це максимальна прозорість чиновників і їх послуг. Саме для цього нині в Україні запускаються онлайн-сервіси, створюються відкриті онлайн-реєстри. І ось вже остання новина. Ми незабаром з вами матимемо електронні паспорти. Вони не замінять повністю звичайних, але, приміром, на пошті чи при поселенні в готель достатньо буде показати документ в телефоні. Так само, як і цифрові водійські права. Їх запустять для всіх вже наступного тижня. Як це працюватиме? І що говорити поліції, якщо вас зупинили? Все протестував Андрій Борис. І з ним ми прокидаємось. Добрий ранок. Їмо. Гуляємо. Вибачте? І лягаємо спати. Девайс, із яким ми проводимо стільки часу, невдовзі може стати для нас ще більш затребуваним. Знижки в магазинах. Квитки у громадському транспорті. Та банківські картки. Смартфони уже замінили нам тонни паперу та пластику. А як щодо того, щоб викинути у смітник права і техпаспорт? Україна серед 10 країн світу запроваджує цифрову версію офіційних документів. Я став одним із небагатьох українців, які випробували так звану бета-версію додатку із цифровим посвідченням. Зовсім скоро він стане доступним кожному із вас. Що ж треба зробити, аби це запрацювало? Ось алгоритм. Скачуєте в телефон додаток «Дія». Він буде доступним безкоштовно у Play Market та App Store на будь-якому смартфоні. Реєструєтесь через онлайн-банкінг. «Дію» погодились підтримувати 16 найбільших українських банків. Вигадуєте чотиризначний код і вуаля – права і техпаспорт у вашому смартфоні. У Міністерстві цифрової трансформації обіцяють, що невдовзі будуть і інші способи реєстрації у додатку «Дія». Ідентифікації у мобільному застосунку за допомогою паспорту, нового зразка біометричного паспорту. Тобто мова йде або про загранпаспорт, або про ID-картку, там є чіп з можливістю NFC зчитування. У міністерстві також планують, що незабаром за допомогою додатку водії зможуть передавати техпаспорт тим, кому довірили керування своїм авто. А ще завантажувати поліси страхування. До речі, автоцивілку в паперовому вигляді вже зараз мати не обов'язково, достатньо мобільної версії. Ви можете просто онлайн і придбати страховку, і поліція може перевірити вашу страховку. Вам не треба ніякі папери з собою на сьогодні тягати, тому що все це є офіційно в реєстрі. Ви заходите і бачите, на цей автомобіль є страховий поліс чи немає. Все, проблем нема. Навіть поліція це знає, вона не завжди хоче це робити. Додатки на телефоні, мобільний банкінг. Здавалося б, навіщо мені усі ці складнощі, коли і так є фізичні документи? Ну, по-перше, цифрову версію, на відміну від звичайної, не потрібно відновлювати, коли зіпсував чи загубив, можна відкрити у будь-якому пристрої. По-друге, це безкоштовна копія документів. Ну і по-третє, це просто зручно. Телефон завжди під рукою. В тому числі, коли тебе зупиняє поліція. У вас QR-код? Новий так. Дуже довго завантажується. Борис Андрій Павлович, так? Так, все вірно. Копи за допомогою планшету сканують мої дані. Але виникає запитання, що робити, коли немає доступу до інтернету, особливо за межами міст. В даній ситуації ми вирішуємо дану ситуацію про те, що ми дзвонимо на чергову частину, серію номер повідомляємо посвідчення водія. І чергова частина нам вже повідомляє прізвище, ім'я, по батькові ваше. Серія і номер посвідчення відображаються навіть коли телефон в режимі офлайн. Головне подбати про його заряд. Але цікаво, як буде діяти поліція, якщо водій скоїв ДТП і права потрібно конфіскувати. Невже заберуть телефон? Посвідчення водія у вас блокуватися не будуть. І також вилучатися не будуть. Після рішення суду вам потрібно завести рішення суду в адмінпрактику. Інформаційний портал МВС внесеться про те, що ви були учасником дорожньо-транспортної пригоди. Але цифрові права, виявляється, можуть стати в нагоді не тільки при спілкуванні з поліцією. В місцях, де потрібно підтвердити персональні дані, це ще й альтернатива паспорту. Наприклад, при купівлі залізничного квитка моє електронне посвідчення прийняли. Посвідчення водія. Да. Добре. Да, дякую.
Так само і на пошті. А якщо треба потрапити до кабінетів чиновників, наприклад, до кабінету міністрів, де перевірка особи обов'язкова? Виявилось, що недостатньо просто побачити екран телефону із посвідченням. Потрібно ще й перевірити справжність документів. Утім, в Міністерстві цифрової трансформації кажуть, це справа часу. Тобто користувач діє один може перевірити іншого. Це дуже корисно. Наприклад, я там провідник у потязі або я там працівник нової пошти, я зможу точно та однозначно перевірити, що цей документ є дійсним. Але мене цікавить ще й безпека. Чи будуть захищені мої персональні дані в електронному варіанті? Приміром, що буде, якщо хтось фотографує QR-код мого посвідчення? То навіть якщо там ви там собі його там сфотографуєте і спробуєте потім якось скористатися, ви не зможете, бо цей лінк дійсне 3 хвилини. Додаток «Дія» поки що працює в тестовому режимі. Головне зараз з'ясувати, де існують слабкі місця. Розробники одразу намагаються їх виправити. У мене у додатку «Дія» усі документи відображаються правильно. Утім, є багато користувачів із проблемами. Один із них – пан Юрій. Вітаю. Вітаю. Юрій, так само, як і я, тестує бета-версію цифрових прав. Документи застосунок підтягнув, але водійське посвідчення відображає без фотокартки. Порадили звернутися безпосередньо в сервісний центр МВС, де я отримував посвідчення, тому що кажуть, що це проблема в їхній базі. Разом із Юрієм йдемо з'ясовувати причини в сервісний центр Міністерства внутрішніх справ. Доброго дня. Керівник центру не виключає, що, можливо, доведеться посвідчення переробити. Зробити новий оцифрований образ вашого обличчя. І, відповідно, він... Але ж він повинен бути? Посвідчення ж свіже? Ну, повинен бути. У Мінцифри кажуть, про подібні проблеми знають. Найбільше їх виникає з водійськими посвідченнями, випущеними до 2006 року, коли ні про які онлайн-сервіси навіть не замислювались. У додатку «Дія» інколи помилково відображаються свіжі пластикові права. А що ж говорити тоді про старі, заламіновані, 2000-х років? Чи, приміром, ось такий раритет, погляньте, який я знайшов, Радянського Союзу. Видані 90-й рік. Досі чинні. Найскладніший момент – налагодити одночасну роботу державних реєстрів, щоб вони працювали синхронно, немов годинник. Деякі з них до сих пір застарілі та неповні. Фото з мого пластикового водійського посвідчення, виданого 13 років тому, не збігається із цифровим. Справа в тому, що його не знайшли у базі, зате витягли з іншої. Світлина тут така ж, як і в моєму біометричному закордонному паспорті. Коли запрацює єдина база даних, ймовірно, Україна піде ще далі, вважає автомобільний експерт Рауль Чолачава. В Грузії як зроблено? Тебе зупинили, тобі не треба витягати права, тому що вся база даних існує, вона цифрова. І просто поліціянт одразу запитує в тебе, яка фамілія? Така. І одразу твої права з твоєю фотокарткою він бачить на своєму планшеті. Схожа система діє і в Естонії. З тією різницею, що там взагалі немає пластикової версії водійського посвідчення. Всі документи заміняє ID-паспорт. Додаток «Дія» повноцінно запрацює вже за 4 дні. 30 січня його зможуть завантажити всі українці. Але пластикові водійські посвідчення і техпаспорт поки не викидайте. Для поїздок за кордон вони все ще вам будуть потрібні. Тож, цифрові документи поступово витісняють пластикові та паперові. Економія для держави, економія і для нас. Андрій Борис, «Факти тижня».